Краса врятує світ, краса наповнює все довкола радістю, а жіноча краса – це непереборна сила, яка в різні періоди часу змінювала хід історії. Вже хорошою традицією для міста Хуст є організація справжнього свята краси під назвою «Міст-студент-2019». Цього разу до фіналу конкурсу потрапили 13 красунь. Для меня было такое приятное удивление увидеть девочек с прошлого года. Вначале мы решили принципиально не брать прошлогодних девчонок, для того, чтобы дать возможность новым, но одну все-таки взяли. И для меня было открытие. Она реально вот за этот год очень сильно поменялась, очень выросла в моих глазах. Поэтому я убедилась, что действительно вот все конкурсы подобные, они дают большой старт девочкам, большую возможность себя проявить. И это есть действительно вот доказательство этой девочки, которая у нас участвует. Як зауважила головний організатор конкурсу Марина Лунченко, фінальне дефілювання – це далеко не все. Під час підготовки учасниці активно працюють над собою, відточують артистизм. Родзинкою конкурсу є велика кількість професійних фотосесій, а власне в підсумку буде виготовлений тематичний фотокалендар. Мы делаем фотосессию не совсем ординарную, то есть здесь используем, включили фантазию и наши стилисты, и всех, кто в салоне красоты у нас работает, и действительно создаем неординарный классный образ девочек. Календарь также несет свою миссию, он будет продаваться на мисс студенчества, и суммы, которые ми отримаємо з цього календаря, ми віддадимо на благотворительні цілі. Це знав весь Хуст, були об'яви різні в інстаграмі, в різних соцсетях, і це неможливо було просто не дізнатися про цей конкурс. Я просто така людина, що дуже люблю завжди щось нове дізнаватися. Мама з татом підтримали, казали, звісно, йди. Якщо чесно, то найцікавіше, не знаю, не можна щось вибрати, адже все цікаво. Різні тренування, репетиції. Кожна дівчина буде мати певний образ. Я в нас буду відкривати календар, я буду січень. Є дуже веселі моменти, а є дуже тяжкі моменти, так як ми тяжко ходимо на каблуках, мучительно, по 5 годин. На то все раді того, аби показати краса требує жертв, як кажуть. Найкрасивіші дівчата справді в Закарпатті, ми це неодноразово переконувалися. І на всеукраїнському рівні наші красуні завжди були в призерах. Це є приємним. І цього року у нас ювілейний 5-й міст студентства вже тепер називається і Закарпаття. Але я думаю, що на високий якісний рівень ми вийшли завдяки все-таки підтримці V&P, нашого розважального ресторанно-готельного комплексу, тому що тут є залучені і візажисти, і різні магазини, різні шуби, золото, ну все найкраще, що може бути для жінки. Власне, і це ще не все. Фінал конкурсу відбудеться 22 листопада о 18:00 в місті Хуст в Закарпатському обласному театрі драми й комедії. А 20 листопада о 17:00 в готельно-розважальному комплексі VIP приїжджає відома модельна агенція Ego Models Management, яка співпрацює з всесвітніми брендами та бере участь у показах в Парижі, Нью-Йорку, Мілані та Лондоні. На самом деле соцсети сегодня решают все, поэтому следите за нами в Инстаграм, подписывайтесь, обязательно покупайте билеты на классное, грандиозное шоу, которое пройдет 22 числа, а также у нас пройдет кастинг дополнительный, независимо он будет привязан к мисс студенчеству, к нам приезжает киевская агенция модельная. И они хотят, проявили инициативу отобрать новые лица для работы в Киеве. Поэтому я считаю, это тоже уникальная возможность для местных девчонок. Все те, которые увлекаются модельным бизнесом или хотели как-то в него попасть. Вот сейчас, 20 ноября, в V&P лаунж-барі у нас произойдет кастинг. Тож не пропустіть одразу дві грандіозні та надзвичайно красиві події. Детальніше про конкурс краси та умови проходження кастингу шукайте за посиланням «Miss Student 2019».